Замість вибитих вікон у херсонському будинку вчителя – малюнки-художниці Світлани Юр'євої. Місцева жителька Людмила Кондрацька роздивляється картини та говорить, такі виставки мають бути у кожному мікрорайоні міста. І діток ми водили, і показували, і діти раділи, що є такі надписи, що є такі, ну як кажуть, ну, радість. Підтримує ідею вуличної виставки і херсонець Андрій Ярьоменко. А для нашого міста, ну, це дуже класно, тому що, на жаль, наразі в нашому місті дуже мало проходить якихось мистецьких заходів. А тут в будь-який час, головне, щоб не в комендантську годину, можна прийти, можна подивитись і помилуватись, тому це дуже гарна ідея. Ця вулична галерея – перша у рамках творчого проєкту «На плаву», розповідає художниця Світлана Юр'єва. Цей проєкт для мене, ну, дуже важливий, бо він про домівку мою, про військових, він так все поєднав докупи. Я обрала свою акварельну серію, яку я називаю «50 відтінків зеленого». Це ціла серія маленьких акварельних робіт, яка присвячена військовим. Їх там 8 робіт, і вони саме про такі радісні моменти військових. Проєкт «На плаву» – нова частина мистецького фронту Херсонщини, розповіла керівниця Херсонської громадської організації Центру культурного розвитку «Тотем» Олена Афанасьєва. Ми вирішили повертати мистецтво Херсона в Херсон, і ця ідея виникла завдяки Антону Єфанову. Антон сказав, що наразі вікна будинку забиті плитами ОСБ, як, власне, і дуже багато вікон і вітрин в Херсоні. Все місто виглядає, знаєте, як така, як коробка, все забито оціми плитами ОСБ. І Антон спитав, а що можна з цим зробити? Чи можна зробити з цим, може, щось художнє, мистецьке? Таких вуличних виставок у місті запланували 10, говорить Афанасьєва. Митці можуть долучатися абсолютно вільно. Ми щоп'ятниці збираємося онлайн, ми обговорюємо ідеї, ми обговорюємо локації, ми говоримо про те, про що зараз митці можуть говорити з Херсоном, з херсонцями, знаєте, і з людьми, і з містом. Тому що нам дуже важливо залишатися разом, залишатися на плаву. Локації, де розмістять наступні виставки, обиратимуть разом із херсонцями, розповіла Олена Афанасьєва. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.